У Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті відбулось відкриття інтерактивного лазерного тиру. Студентка першого курсу Тетяна Ляшук ділиться враженнями від стрільби. Раніше я тримала мисливську рушницю батьку, також приймала участь в тирі звичайних. Колись в школі також було патріотичне виховання, і я там декілька разів практикувалася. Мені здається, лазерний тир він трошки легше, тому що немає такої віддачі і немає того шуму, який може відволікати і лякати. Керівник відділу навчально-інформаційного забезпечення та технічних засобів навчання Ігор Долгов розповідає про макет зброї. АК-47 абсолютно є по габаритам такий, як справжній. Також складається з пістолету Беретта Еліт-2, на яких є лазерні ціли-вказівники для того, щоб здійснювати відповідні постріли. Під час стрільби, каже, можна обрати параметри стрілецької справи – погодні умови, місцевість, види зброї та боєприпасів. Студентка Жанна Пирожук говорить, раніше ніколи не тримала зброї в руках, і такий вид стрільби їй до вподоби. Такий вид тиру дуже цікавий для молоді, адже це не просто там гра чи ще щось, але можна навчитися дійсно стріляти, опановувати різні види стрільби. Це підтримує бойовий та патріотичний дух і дає змогу нам розвиватися. Президент інституту Юрій Телячий розповідає, хто може відвідати тир, окрім студентів. Одночасно тут може перебувати одна академічна група чисельністю до 30 студентів. Навчальні заняття відбуваються в контексті вивчення дисципліни «Захист України», враховуючи сучасну потребу вміння володіння зброєю. Однозначно, що заняття в тирі будуть відбуватися для всіх студентів, всіх академічних груп, всіх спеціальностей. І також, безумовно, для наших викладачів, для наших працівників. Наш тир відчинений безкоштовно для учнів загальноосвітніх шкіл міста Хмельницького. На облаштування тиру витратили 150 тисяч гривень. Це кошти спілки споживчих товариств Хмельницької області, розповів її голова правління Віктор Філіпчук. Тир перший на Хмельниччині, на теренах нашої області, вирішили зробити те, що ми можемо на даний час, це саме маленьке, навчити наших студентів і не тільки військовій справі, це влучно стріляти. Тому цю ідею ми сьогодні і втілили в життя. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.